Київстар запускає 3G – новий стандарт мобільного зв'язку третього покоління. Разом з ним ви отримуєте кращий сигнал мережі. А отже, якісніші дзвінки, більш швидкий інтернет, стрімкіші завантаження, відео без зависань, сучасні додатки, онлайн-ігри та безмежне спілкування. Для налаштування 3G на Android оберіть мобільні мережі, а потім режим мережі. Далі включити WCDMA, UMTS або HSDPA+. Якщо у вас iOS, заходимо в налаштування «Стільникова мережа», а далі – «Голос та дані». На Windows Phone 3G налаштовується у мобільній чи стільниковій мережі. Позначки 3G, HSDPA, HSPA або HSPA+, на екрані мобільного телефона свідчать про те, що 3G підключено. Незабаром 3G стане доступним усюди, де є покриття «Київстар». Слідкуйте за новинами на kyivstar.ua/3G